Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Сьогодні головне». З 8 січня в Україні набули чинності зміни до закону про рекламу, за якими роботодавців штрафуватимуть за дискримінацію у вакансіях, вказування бажаної статі, віку, раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, інвалідності, етнічного та соціального походження, громадянства, сімейного та майнового стану, місце проживання, вказування мовних або інших, будь-яких інших ознак. Зі мною у студії Наталія Люлько, голова громадської спілки Асоціація рекламістів Сумщини. Я вас вітаю у цій студії. Власне, з нею ми будемо обговорювати про те, наскільки важливими є ці зміни, по-перше, які саме ці зміни, скажімо так, як саме ці зміни вплинуть на роботодавців, а, власне, які вже зміни були, точніше, які норми вже існували і те, що далі не змінюється. Ну і наскільки загалом прописаний закон зрозуміло і наскільки зрозумілий механізм відповідальності, власне. Так. Отже, по-перше, перше питання до вас. Як ставитися, власне, до цих змін? Наскільки вони дійсно на сьогодні є важливими? Ну і враховуючи, окрім того, що ви є головою Асоціації рекламістів, ви ще є і сама роботодавиця. Тому так. Тут можна з обох сторін обговорювати цю тему. Так, я вітаю вас в студії, дякую за запрошення. Відношусь я позитивно до змін. Звичайно, зміни – це взагалі найкраще, ми маємо кудись рухатись. Єдине, наскільки я зрозуміла, він дуже свіжий, цей закон для мене, і ми ще не стикалися щодо цих змін до реального розміщення реклами наших замовників. Дещо не завершили там підзаконні акти, які розказують, як саме накладаються штрафи, тобто є ще незакінчені питання, і я думаю, що найближчим часом, звичайно, приймуть, тому що це важливо для того, хто буде накладати штрафи, і для всіх інших, які працюють. Я проаналізувала. Звичайно, є зміни. Багато вже працювало в тому законі України про рекламу. Він вже багато років існує в Україні. Він потребує деяких змін і поступово вносять зміни. Був внесений закон України про мову, який теж має відношення до закону України про рекламу зараз. Тобто я вважаю, що зміни на краще. Ми рухаємось до Європи. Але ми трошки будемо так обговорювати. Так, детально. Отже, про те, скільки часу є у роботодавців для унормування своїх оголошень, розповіла нам Вікторія Чортенко, начальниця відділу з питань додержання законодавства про працю управління Держпраці у Сумській області. Послухаємо її і перейдемо далі до спілкування. У вересні 2021 року Верховна Рада прийняла зміни до закону України про рекламу, а саме статтю 24.1. Вона нанесла відповідні зміни, відповідно до яких заборонено дискримінація щодо оголошення вакансій за статевими ознаками, віковими категоріями або та інші. Що стосується змін, які відбулися, то можу зазначити про те, що на сьогоднішній день суб'єкти господарювання, які будуть порушувати відповідні норми чинного законодавства, закону про рекламу, вони будуть притягуватись до фінансової відповідальності. Законодавець чітко визначив зазначену суму штрафу. Вона складає на момент вчинення відповідного порушення накладення штрафної санкції у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата становить 6,5 тисяч гривень. Що стосується взагалі накладення штрафних санкцій, то можу зазначити про те, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що до повноважень управління Держпраці у Сумській області належить здійснення нагляду та контролю за додержанням закону про рекламу в частині оголошення вакансій. Але механізму на сьогоднішній день щодо проведення цих заходів контролю не існує. Разом з тим, є вже відповідно, знову ж таки, до змін, які внесені в закон про рекламу. Кабінет міністрів України зобов'язано у тримісячний срок привести відповідні нормативно-правові акти у відповідність та прийняти на підставі зазначених змін відповідні розпорядчі документи. Наразі, відповідно до проєкту постанови Кабінету міністрів, яка взагалі-то регулює порядок винесення штрафних санкцій на суб'єктів господарювання, які порушили законодавство про рекламу, і крім
самого механізму є також зміни щодо сплати зазначених коштів, оскільки до внесення відповідних змін зазначені кошти сплачувались у фонд соціального страхування на випадок безробіття. На сьогоднішній день в разі встановлення порушень законодавства про рекламу уповноважений орган Держпраці відповідно до акту проведеного заходу контролю буде приймати рішення і виносити відповідну постанову для сплати до держбюджету зазначеної суми. Отже, власне, маємо 3 місяці для устаткування всіх оголошень, точніше, роботодавці мають 3 місяці. Але наскільки дійсно роботодавцям зрозуміло, що від них вимагають? Ну, якщо ми розуміємо, там, про стать і вік тут плюс-мінус зрозуміло, що стосується інших моментів, наскільки вам зрозуміла ця ситуація, наскільки прописано все детально, чого б ви, ну, яких уточнень би ви хотіли все-таки почути, побачити? Бачити, власне, і такі моменти, які за цим всім стоять ризики. Ну, насправді, я думаю, не можна ідеально вписати якийсь закон, до яких не було б питань. Їх має бути зовсім мінімум. Наразі вивчила ці зміни, вносили їх небагато, додали поняття взагалі, що таке дискримінаційна реклама, і окремо винесли поняття дискримінаційна реклама за ознакою статі. Це зараз, я думаю, одна з таких топових тем у світі. І тому ми теж маємо окремо виносити це поняття і розуміти, що це є. Раніше, наскільки я для себе розуміла, і закон від 2004 року, я взагалі в рекламному бізнесі з 2004 року, так, то там було поняття недобросовісної реклами, до якої могли відносити все це. Які є недоліки наразі, я би змінила все ж таки той пункт, який вони залишили, де можна двозначно розуміти один і той же термін. Наприклад, що забороняється в рекламі на вакансії вказувати стать, окрім тих випадків, коли ця робота може виконуватись лише, наприклад, чоловіком або жінкою. Важко знайти таку роботу. І автомобілі можуть водити, і так далі, і так далі, і так далі. І ми тільки можемо вже в деталях, на конкретних прикладах розуміти. Наприклад, є фірма, я знаю, така в Україні, я не можу називати її назву, щоб це не було рекламою. Таксі, і ми вам за це вдячні. Да, таксі, де водії виключно жінки. Воно, відповідно, називається. І, звичайно, вони не можуть прийняти на роботу. Це така фішка. Як їм виходити з цієї ситуації? Якщо казати по закону, вони не мають права цього писати, але всі ті здобувачі цих вакансій будуть їм телефонувати або приходити на співбесіду і не отримувати чоловіки, наприклад, цієї вакансії. І можна це вважати дискримінацією. Я вважаю, що це напруга буде для роботодавця, зайвий витрачений час для обох сторін. І, наприклад, потрібно дещо конкретно прописувати. Тому що так само, як, наприклад, робота ще щодо стереотипів. Наприклад, шукають няньку фірма, яка влаштовує на роботу няньок, доглядачів для дітей. Важко собі уявити, наприклад, що сім'я, в якій дівчинка 6 років, візьме на роботу няньку чоловіка, якому років 45, тому що є стереотипи, а що може відбуватися, і вони цього не захочуть. І, звичайно, вони б воліли вказати, що це виключно робота для жінок певного віку, з якимось досвідом. Чим я ще не згодна з тим, що не можна вказувати освіту. Я вважаю, що це дуже важливо. Це взагалі додає балів здобувачу вакансії, що є така освіта, така, яка йому допоможе працювати відповідно на тій вакансії, яку він хоче. Ну, якось так. Власне, те, що зі змінами внесено до закону про рекламу, я хочу трошечки просто більше уточнити те, що ви сказали, що розписано, що означає дискримінаційна реклама за ознакою статі, от, власне, можемо зачитати, містить твердження або зображення щодо інтелектуальної, фізичної, соціальної чи іншої переваги однієї статі над іншою, транслює стереотипність ролі чоловіка та жінки, що пропагує принизливе та зневажливе ставлення, принижує гідність людини за ознакою статі, демонструє насильство за ознакою статі, використовує зображення тіла людини виключно як сексуального об'єкту. Власне, з одного боку, ми ж говоримо зараз про гендерну рівність. Те, що ви зазначаєте –
в деяких випадках дійсно дотриматися цієї гендерної рівності? Неможливо. Неможливо. Можливо, наприклад, це буде впливати на ті ж самі стереотипи, і, можливо, це якимось чином зможе змінити думку тих, хто обирає для себе ту ж саму няньку? Можливо. Я вважаю, що чоловіки суперняньки і нічого такого нема, але, як показує практика, це більш виключення з правил. І якщо підприємство, фірма, яка нашукає собі на роботу працевлаштування людей, вона все рівно знайде 150 інших причин вже при співбесіді, щоб відмовити. Я розумію, що ці зміни, вони направлені на такі конкретні випадки, коли деякі там фірми вказують там колір очей голубий, розмір якихось частин тіла певний, так, зріст і так далі. Якщо це не стосується, наприклад, модельного бізнесу чи ще чогось, то це, я вважаю, too much, дуже занадто. І дійсно немає значення, який там колір очей чи волосся у людини, вона так само може виконувати цю роботу. То це, звичайно, це регулює і це правильно. Добре, давайте послухаємо, власне, щодо цього думку Вікторії Прокопенко, заступниці начальника відділу інформаційних систем і комунікацій Сумського міського центру зайнятості. Власне, у них немає контролюючої функції, але, так чи інакше, вони співпрацюють з роботодавцями. І, власне, яким чином вони виходять з цієї ситуації, як вони, скажімо так, рекомендують складати вакансії, оголошення, а також, власне, який рівень безробітності, загалом, яка ситуація на ринку праці у Сумах. Далі у коментарі. В межах своїх повноважень служба зайнятості не здійснює таку контролюючу функцію або таку функцію, знаєте, каральну, коли накладаються штрафи. Це зовсім не наша парафія. Втім, оскільки до нас звертаються роботодавці, які шукають для себе працівників, вони викладають інформацію з вимогами, з критеріями до майбутніх претендентів. Ми звертаємо, звичайно, їхню увагу на те, що ця інформація повинна бути викладена виключно з дотриманням тих вимог, які на нам диктує ось це законодавство, про яке ви запитували. І, звичайно, ми інформуємо роботодавців про те, що є відповідальність за порушення цих вимог. Адже будь-яку інформацію можна викласти таким чином, щоб не допускати ось цих порушень і не мати до себе в майбутньому претензій. Наприклад, якщо звертається роботодавець і говорить, мені потрібен комірник, але виключно чоловік. Чому, питаємо? А там важкі вантажі потрібно буде переміщати, жінка з цим не справиться. А давайте ми цю інформацію викладемо таким чином, щоб не вказувати стать, а ми просто фіксуємо те, що робота пов'язана з переміщенням вантажів вагою там від 10 кілограм. Тобто людина, уже яка знайомиться з цією пропозицією роботи, розуміє, це її по силам чи ні, і таким чином не порушується законодавство. Звертаю увагу наших роботодавців на те, що січень місяць – це у нас місяць, коли юридичні особи, які мають чисельність штатних працівників від 8 осіб, повинні до центру зайнятості надати звітність по працевлаштуванню квотної категорії населення. Якщо дослівно це називається інформація про зайнятість і працевлаштування громадян, які мають додаткові гарантії в сприянні працевлаштуванню за 2021 рік. Тобто, по 1 лютого включного, нагадую, про необхідність подати цю звітність. Наразі у Сумському міському центрі зайнятості у нас зареєстровано 2022 особи, перебуває на обліку. База вакансій налічує 730 пропозицій роботи. Більшість, як уже багато років. Це у нас пропозиції роботи для представників робітничих професій, якщо точно, це 504. Для службовців є 174 пропозиції роботи. І для осіб, які не мають професії або якоїсь підготовки спеціальної, не потребується 56. В середньому навантаження на одне робоче місце складає 3 особи. Якщо порівнювати з минулим, таким гострим, дуже для нас новим і незвичайним в плані епідемічної ситуації 2020 роком, то ця ситуація значно поліпшилась. Адже тоді у нас сягало цей показник навантаження на одне робоче місце і 12 осіб. Зараз ситуація дещо покращилась, вирівнялась, і вона відповідає ось тим доковідному періоду, доковідним показникам.
Отже, таку обширну дуже інформацію прослухали, але ну, ті рекомендації, які висловила фахівчиня з центру зайнятості, як вам? Наприклад, не вказуючи стать, але вказуючи такі умови праці, за яких, напевно, жінка навряд чи звернеться. Або якщо звернеться, то буде враховувати, що от ось це все від неї будуть за цим оголошенням вимагати. Так, може вона дуже спортивна і взагалі займалася так, там професійно спортом, це зможе зробити. Я вважаю, що це дійсно вже буде робота рекламістів, які мають коректно зробити або макет цієї реклами, або текст, або озвучити радіорекламу, або зробити відеоролик. Тобто це вже дійсно праця тих, у кого будуть замовляти така реклама. І так має бути, це прояв культури і професійності. Я згадала нашу розмову перед цим, да, коли що ще не влаштовує, я здивувалась дуже одному пункту, який виділили, написали знак питання. Всі оці обмеження чомусь виключили для соціальної реклами. Для мене це як це? Камон, як це таке може бути? Тому що і не зрозуміла, як це трактувати. Тобто ось да, має бути детальне пояснення, тому що визначення соціальної реклами є конкретне. Це інформація будь-якого вигляду, подана в будь-якій формі, яка популяризує загальнолюдські цінності і не має за собою отримання. Ця реклама не веде до отримання прибутку. І як в такій рекламі можна все це використовувати? Я розумію це так, чи я не права? Потрібно, коли ще відкоригувати, думаю, цей пункт, щоб воно було зрозуміло всім без двозначності. Ну, власне, якщо повертаючись дійсно до того питання, яке я вам ставила, воно таке було достатньо великим. Там також існувала історія про наскільки також прописаний механізм відповідальності. Так, а на нього ще є 3 місяці, як нам нас попередили в Держпраці, але все ж таки судячи там з досвіду, так, який є, наскільки дійсно зрозуміло, яким чином цей контроль буде відбуватися, і що ми маємо на сьогодні, який контроль вже відбувається за тими нормами, які вже, власне, в законі про рекламу існував. Як це буде відбуватися, зараз не зовсім розумію. Як це відбувається зараз, можу розповісти. Контролюючий орган – це у нас є управління архітектури, яка контролює одні питання, а зміст реклами вона не може контролювати, не має такого права. І порушення в змісті реклами або зображеннях – це контролює захист прав споживачів. Але наскільки володіє я інформацією, вони не можуть самі влаштовувати перевірки, це має бути звернення чиєсь. Буває, це конкуренти скаржаться один на одного, буває просто жителі міста, яких обурює якась реклама, такі приклади у вас недавно були, і ми про це теж знаємо. І тоді вони вже відповідні листи пишуть до того, хто замовив рекламу і хто її розповсюдив. Одна біда, якщо ця реклама розміщена незаконна, носій не має дозволу, і тоді відповідальність несе ніхто. Ці всі незаконні реклами, які там на стовпах, на заборах, ми бачимо, на жаль, ніяких важелів впливу, вона там розміщується, ніхто нічого зробити не може. Відповідальність лише той, хто має дозвіл. Угу. Тобто, маючи дозвіл, ти більше, ти скажімо вже, так, підписався під санкції, більше можеш попасти, повністю попасти, да, ніж ті, хто просто без дозволів це розміщує. Там штрафи є в залежності від вартості реклами, і вони їх виносять, але я знаю, наскільки що цей процес масштабний, скажімо так, у нас у місті, наскільки дійсно роботодавці, ті, хто офіційно отримують дозволи, наскільки вони дійсно, ну, скажімо так, хвилюються за це, так, і дійсно перевіряють кілька разів, щоб там не потрапити під якісь штрафні моменти. І от оцей кінцевий момент накладання штрафу, тому що одна справа там листи якісь, ще попередження, а от як часто це доходить вже конкретно до наскільки дієві санкції? Так, діють, і вони працюють, як то кажуть, так. І дійсно такі штрафи отримували. Я можу сказати, як власниця рекламного бізнесу, що наші замовники могли отримувати такі штрафи, розміщуючи рекламу, наприклад, не у нас, але отримують консультацію, дзвонять, телефонують, і ми відповідаємо. А як це може бути? Вся реклама, яка розміщується на легальних рекламоносіях, вона проходить погодження з юридичним відділом. У кожному підприємстві легальної реклами
які володіють рекламними конструкціями, або це, наприклад, там торгівельний центр, є свій юрист, і він має погодити. І він ставить свій підпис під цією рекламою. Тобто ми несемо свою відповідальність і той, хто замовив. Якщо ти не знаєш норми закону, це ж тебе не звільняє від відповідальності. Тобто ми максимально захищаємо наших замовників. Але бувають ситуації, коли або хтось щось пропустив, або вони пропустили, ну і тоді бувають. І знову ж таки, але тут момент, коли на це хтось звернув увагу лише... і звернувся відділу захисту прав споживачів Держпродспоживслужби. Да. Частіше це конкуренти між собою і, на жаль, так. Ну, тобто, все ж таки, якщо більше свідомих громадян, можливо, більше прецедентів таке було. Таке теж є. Що означає прийняття таких змін в цілому для України? Чому ринок рекламних оголошень у нас в країні і та й в Сумах загалом вважається найбруднішим? Свою думку з цього приводу висловила Юлія Савельєва, експертка гендерного ресурсного центру Сумського державного університету. Будь ласка, послухаємо її. Якщо говорити про приведення нашого законодавства до вимог міжнародного рівня, саме щодо запобігання та протидії дискримінації, то вже давно мали відбутися ці зміни, і потрібно було зазначити про всі форми, які би свідчили, що це порушення відбувається, про всі прояви, ну і, звичайно, вживати ті механізми, які би дозволили дотримання цих норм забезпечити на практиці. Бо не лише законодавство у сфері гендерної рівності чи протидії дискримінації в Україні називають часом беззубим. Багато декларацій, багато правильних і потрібних інтегровано положень, але дуже часто вони так і залишаються не реалізованими саме в силу того, що носять характер, як інколи кажуть, необов'язковості або взагалі не передбачають жодних санкцій за те, щоб можна було в разі таких порушень здійснити правосуддя, да, і досягати справедливості і уникати всіх проявів нерівності, які на сьогодні мають місце в Україні. Реклама в Україні насправді визнається однією із найбрудніших. Якщо порівнювати з аналогічною у Європейському регіоні, у Європейському Союзі безпосередньо, то, звичайно, дуже багато у нас, так би мовити, дозволеного. Я беру це слово в лапки, адже розумію і хотіла би також наголосити всім решта, що йдеться, звичайно, про речі, які би взагалі мали б відійти в минуле, якщо ми раніше дозволяли собі прояви дискримінації в рекламі, адже ми себе позиціонуємо як держава проєвропейська, ми ж 2014 року так точно визначилися, що хотіли би жити за принципами, які сповідує Європейський Союз, але все ж таки напрацьована раніше законодавча нормативна правова база, на жаль, так і залишалася скоріш декларативного характеру. Тому всі ці нововведення, які відбуваються доволі масово останнім часом, це намагання все ж таки наше законодавство українське привести у відповідність, як я говорила, саме міжнародним вимогам. І не лише у тому змісті, який начебто передбачає, що так і буде, а і у питанні його дотримання і реалізації. Насправді не йдеться про речі, які є абсолютно неможливими. Немає чогось позамежного чи неможливого реалізувати і безпосередньо в цій нормі, яка стосується зазначення статі, оголошення, зазначення віку та інших ознак, за якими дискримінація насправді в Україні має місце. Інша справа, що про ці речі часом той, хто шукає собі працівників, працівниць, взагалі не знає і вважає чомусь, що є такою особою, яка може влаштовувати кастинг виключно під свій запит, абсолютно ігноруючи суспільні норми. І я думаю, що якраз введення такого механізму санкцій дозволить тим, хто цього не знав раніше, дізнатися, зрозуміти, якщо раптом такі порушення будуть мати місце, що це не просто балачки, що все ж таки ми намагаємось працювати за тими законами, які у цивілізованих суспільствах дозволяють досягати реального ефекту і встановлення
гендерної рівності і інших форм рівності, соціальної справедливості в самому широкому розумінні. Тому я особисто підтримую цей крок і те, що стосувалося внесення змін восени в закон про рекламу, і те, що з'являються санкції. Оскільки досвід показує, що не завжди у нас на такому добровільному рівні, на таких засадах доброчесності всього вдається досягати. Тому, напевно, наш випадок цього вимагає, як ні в кого в інших, і сподіваюся, що це працюватиме. Власне, маємо тут кілька думок, які, я думаю, важливо обговорити. Mm-hmm. По-перше, щодо найбруднішого ринку реклами, чи погоджуєтесь ви з цим? Якщо прибрати незаконну рекламу, ми зовсім по-іншому подивимось навіть на наше місто. Дуже багато реклами ми просто не знаємо. Да, звичайний споживач, людина, яка буде йти по місту, запитає, це законна реклама чи ні. Він тобі не зможе відповісти на це запитання. І ми просто робили такий експеримент, ми фотографували вулицю, прибирали в фотошопі програмі незаконну рекламу, бо ми знаємо, яка з них незаконна, і залишали законну. І люди кажуть, так а що, це все демонтували? Ні, це просто фотошоп. Але як змінилося? Тобто потрібно і ще й не тут забувати, також, так, власне, так, більше я контролю і так, за цим моментом. А якщо говорити щодо того, що для, на жаль, для роботодавства, давців, для суспільства важливо вводити дійсно певні санкції, тому mm-hmm. що на добровільних началах, на началах, да, це російсь, вибачте, так, початка. Так, добровільно, свідомо, власне, не буде це робитися, якщо не будуть яких санкцій, тільки після цього більш уважніше будуть ставитися до оголошень, до реклами, до відповідальності за це. Ваша думка? Я підписуюсь під цим абсолютно 100%. Нічого так не може навчити, як штраф. Коли людина боїться фінансової відповідальності, вона буде більш уважно відноситись і дивитися, чи це можна робити, чи ні. Один такий приклад. Була в мене колись подорож за кордоном. Це було місто, країна Сінгапур. І це найчистіша країна в світі. І вони порядку добилися лише штрафами. Тобто це працює. Ось можна брати приклад, чому не Сінгапур. Але повертаємося до того, що знову Суми, ж таки да. механізм не прописаний чітко, так, щоб так. було зрозуміло. Ну, я сподіваюся, це відкоригують. Будемо чекати справа так, часу. 3 місяці. Подивимося, що з цього вийде. Оптиміст. Так, оптимізм, оптимізму нам. А щодо того, що пані Юля зазначила, що роботодавці не мають влаштовувати кастинг, тобто вони не мають робити от дуже-дуже вибірковий, скажімо, такий момент і прописувати в самовоголошеннях. І не мають відчувати себе такими кастинг-директорами, коли приймають до себе на роботу. Наскільки ви в цьому погоджуєтеся? І що б хотіли з цього зазначити? З цього ну, приводу? Я би трошки захистила і роботодавців. От є приватна фірма, наприклад, вона хоче собі певних людей з певними якостями, знаннями, вміннями, досвідом. І вона має право, тому що цей приватний бізнес, вона має його розвивати. Чому я не маю права наймати на роботу того, кого я хочу? Добре, якщо мене обмежують, я все коректно напишу, але все рівно людина, коли прийде на співбесіду, то я вже після цієї співбесіди буду розуміти, наскільки вона мені підходить. Тобто не потрібно забувати, що існує ще така річ, як зарегулювати якусь галузь. І це така тонка матерія, потрібно розуміти. Має бути якісь обмеження, звичайно, за які є штрафи, але потрібно дозволяти. Інакше можна довести до абсурду. Ті зміни, які зараз ввели, вони класні. Трошки доробити, десь пояснити. Тобто вони і все. Трохи нібито і дійсно впливають на певну стереотипність з одного боку. Є такі, да. Тобто ми можемо розглядати жінка для себе або чоловік для себе може розглядати різний, тобто угу. вибір професії з одного боку. Але я так розумію, що якщо ми таким чином розміщуємо вакансії, то все рівно є ризик того, що роботодавець в кінці кінців все рівно вибере того, обере того, кого він ну на початку бачив собі на ці собі уявляв. Але вибір буде ширший, і можливо будуть виключення спочатку. Це якихось там 10%, 15-20%, і тільки якостями людина може вже дати зрозуміти, що я теж можу працювати. Та ж сама дівчина, яка може переносити вантажі. Чому ні? У мене був, до речі, досвід на нашому підприємстві. Працювала дівчина. Це важка робота, але вона була унікумом, і вона
вона обходила чоловіків. Ну, тобто, все-таки плюси однозначно так, звичайно, є в цьому всьому. Я дуже шкодую, що вона приїхала в інше місто. Якщо говорити також щодо, ми обговорювали попередньо, те, що ви наголошували, що дуже хитке визначення щодо того, що вакансія – це рекламне оголошення чи це приватне оголошення? Так, дякую, що нагадали. Дивіться, ось я собі так подумала, коли читала це все, як можна прирівняти звичайне приватне оголошення, наприклад, в газеті, там багато може бути оголошень приватних, що кому потребується продати товар, купити або когось наняти на роботу, і реклама на носіях в торгівельних центрах, на білбордах, на телебаченні. Якщо ми звернемося до закону України про рекламу 2004 року, там є визначення терміну, і термін реклама чітко визначений. І якщо його прочитати, я його зараз зачитаю, щоб слово в слово нічого не пропустити, то для мене це не є приватне оголошення. Тобто вони сюди не підпадають. Ми зараз підказуємо роботодавцям, як можна обійти закон. Ні, ну приватні оголошення маю на увазі, от зовсім приватні. Потребується там, не знаю, приватний вчитель для якоїсь для біології для дитини. І можна вказати. А більш загальне поняття реклами, то воно сюди до цього закону відноситься. Так, реклама – це інформація про особу чи товар, яка розміщена в будь-який спосіб і в будь-якій формі, і призначена сформувати або підтримати обізнані споживачів реклами та їх інтерес щодо таких осіб чи товару. Це вже не є приватне оголошення. Ну, тобто, якщо підприємство якесь або там ФОП якісь викладає та оголошення, це одна історія. Тут ми можемо говорити про відповідальність. Якщо це просто дійсно приватне оголошення в газеті, які не нормуються якимось, я так розумію, але крім, напевно, редакційною політикою. Так, редакційна політика і все. Але ж це сама фірма може зробити як приватне оголошення і шукати тих самих собі робітників. Тобто так виходить ситуація. Це не те, що підказка, але ви або це до також, всіх так, застосуєте. Це також, власне, ризик, ви або через до всіх, який цей закон не буде виконуватися. Да, або до всіх, або пропишіть, що приватні оголошення не підпадають, тому що це зовсім такий малий відсоток, і це лише або стосується... Або більш детально визначення прописувати, так розумієш, щодо вакансій, щодо приватних оголошень, щодо реклами, так, тобто ще враховувати нюанси. Що зараз робити власнику газети, який дає оголошення? Які на цьому заробляє. Не заздрю я йому, який заробляє. І... Але має він чи не має відмовляти? Да, що робити? Отже, якщо все ж таки підбиваємо підсумки щодо нововведення у закон про рекламу, більше позитивних сторін чи негативних? І, власне, чого все ж таки ви, як фахівець з реклами, чекаєте? У яких уточнень і щоб які моменти були прораховані, скажімо так? Я вважаю, що 80% цих змін – це класно. Додати декілька пояснень, щоб уточнень, розробити, як ці штрафи складаються, щоб не було питань. Щоб той, хто хоче обійти, його не зміг обійти, або той, хто порушив, знав, що його чекає. Це перше. По-друге, що це дасть? Це дасть більше культури. Ми будемо бачити більш достойну рекламу, більш зважену. І я думаю, що будемо вже ближче ще до Європи. Дуже вже хочеться, щоб наші зміни реалізовувались в реальному житті. Тобто те, що приймають на папері, входило в наше звичне життя, і ми самі змінювалися. Ставали нормою. Ставали нормою, тому що ми 10 років назад інші, ніж зараз, і 20 років зовсім інші. І ми змінюємося. Звичайно, закони теж потребують змін. Так що я вважаю, що це правильні кроки. І з оптимізмом, як і ви, дивлюсь, що ми побачимо, що наше місто привабливіше. Так, відійде незаконна реклама, буде законна, і так, яка не буде дискримінувати права жодної людини. Так. Дякую вам за це. Дякую за те, що були зі мною у студії. Дякую. Глядачам за те, що, власне, слухали, дивилися нас. Як завжди, нагадую, всі матеріали наших випусків ви, як завжди, зможете знайти на соціальних платформах Суспільного. Тож долучайтеся, переглядайте, поширюйте. Будьте з нами. Вам гарного вечора і на все добре.